Ну, ми продовжимо інформаційний проект «Суспільне студія» і говоримо далі про те, що в Одеській області поблизу державного кордону поліція зупинила вантажівку, у кузові якої було 48 військовозобов'язаних. Фура прямувала на територію невизнаної Придністровської Молдавської республіки. Про це 7 серпня повідомили у поліції Одещини. Детальніше про цей випадок будемо говорити далі із речницею Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Альона Лютницька з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Альона, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам. Вітаємо. Доброго дня. Пані Альона, чи можна нам розповісти трішечки більше про цей випадок в Одеській області? Можливо, вже станом на зараз щось більше відомо про організаторів, хто це і як діяла схема? Справді, 6 серпня співробітниками Департаменту стратегічних розслідувань разом зі слідчими і працівниками Державної прикордонної служби неподалік кордону державного, а саме за 3 кілометри від кордону на території Одеської області, поліція затримала 48 військовозобов'язаних, які намагалися перетнути кордон у кузові КАМАЗу. Ми на даний час проводяться слідчі дії. Ми встановлюємо організаторів, ми встановлюємо усіх причетних до цього осіб для того, щоб в подальшому їх було притягнуто до кримінальної відповідальності. Щодо самої схеми, тобто як відбувалося переправлення, у ході слідства встановлено, що чоловіки за допомогою телеграм-каналу, організатори в телеграм-каналі створили групу, де охочі виїхати зверталися до них з таким бажанням. І з ними проводився інструктаж, обговорювалися способи оплати. Ми також знаємо, що частину оплати чоловіки давали водію, віддавали кошти, а решту повинні були вже віддати на території так званого Придністров'я після безпосередньо перетину кордону. Після інструктажу їм повідомляли місце і день для майбутнього збору. І ми знаємо, що, як правило, такий перетин кордону проходив групами у декілька десятків осіб, але от саме під час цього епізоду ми затримали аж 48 військовозобов'язаних. Ось, до речі, я хотіла би запитати про те, наскільки часто ось такі великі групи незаконного перетину людей доводиться затримувати, бо ви ось зазначили, що зазвичай це до десятка людей, а 48 людей. Чи це не найбільший якийсь такий, можливо, антирекорд? На жаль, справді, саме цей епізод, це свого роду антирекорд. Як правило, перетинають невеликими групами 1-2 особи до 10 осіб, тому що, так, мабуть, не так помітно для правоохоронних органів, але все одно щодня практично затримуються групи чоловіків, і вони за це несуть певну відповідальність. Мені ще цікаво, до речі, чи це систематичний такий спосіб спроб незаконного перетину кордону. Чи раніше помічали такі випадки, коли вантажівку використовують для перетину? Останнім часом дуже різняться способи, як саме чоловіки вигадують, яким чином їм перетнути кордон. В нашій практиці це перший такий епізод, коли в КАМАЗі під тентом переховувались чоловіки. Розкажіть, будь ласка, про те загалом, про інші регіони, в яких ще регіонах ось такі незаконні схеми вдається виявляти, і, можливо, є якісь так само регіони, де найбільше це все ж таки стається? Найчастіше такі епізоди фіксуються у прикордонних областях із країнами Європейського Союзу, тобто, як правило, це Чернівецька, Одеська область, Івано-Франківська. Треба розуміти, що, наприклад, в цьому епізоді серед 48 військовозобов'язаних були чоловіки абсолютно з різних регіонів України. Тобто, вони просто доїжджають або їх довозять до пунктів збору, до точок збору, і звідти перетинають кордон в залежності від схеми самого перетину кордону, тобто в яку країну вони хочуть потрапити після перетину.
І ще ось я бачила 12 липня на сайті Нацполіції було повідомлення про те, що Національна поліція перекрила канал незаконного перетину кордону за підробленими документами. Такий бізнес, пишуть на сайті, організували двоє киян. Вони виготовляли неофіційні, несправжні документи, надавали їх чоловікам, які мали з ними намагалися перетнути кордон. Ось я б хотіла би запитати так само про частотність і наскільки вдається виявляти загалом ось такі канали, і чи все це відбувається якось через соцмережі, наскільки я розуміюся в цьому питанні, чи все ж таки якось інші можливості є і знаходять люди, які хочуть незаконно перетнути кордон? Ну, співробітниками департаменту стратегічних розслідувань на постійній системній основі проводяться заходи з викриття як телеграм-каналів, де збирають такі замовлення, так би мовити, так і інші дії, направлені на виявлення незаконних схем перетину кордону. Ми працюємо над цим постійно, тому запевняємо, що будь-яка спроба незаконно перетнути кордон, вона буде виявлена і припинена. Дуже вам дякуємо за цю інформацію. Будемо неодмінно стежити за ходом розслідування. Альона Лютницька, речниця департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України, була з нами на прямому зв'язку.